На прийом до виконкому міськради запрошені працівники органів місцевого самоврядування, які найближче до людей і допомагають їм у вирішенні буденних життєвих проблем. Це представники Центру надання адміністративних послуг, структурних підрозділів виконкому міськради, депутати, ветерани органів самоврядування міста. Труд цих людей, він не виден, но люди його чувствують, поэтому мне всегда хочется поздравить вот в этот день работников местного самоуправления, особенно ветеранов. Хочу сказати, що працюю з людьми високого професіоналізму. Щоденна праця цих людей направлена на захист інтересів громади нашого рідного Кривого Рогу. Хочу подякувати своїм колегам за нелегку, не завжди помітну працю. Я вважаю, що команда якраз Кривого Рогу дуже потужна і могутня, тому що, буваючи на семінарах, наші колеги, які працюють в інших регіонах нашої України, дуже поважають Кривий Ріг і вважають, що це не тільки потужне промислове місто, але й та команда, яка працює на благо нашого міста, на благо нашої територіальної громади. Міський голова високо оцінив професіоналізм своїх колег, їхню працездатність, самовіддачу і вірність принципу обраної справи – служити людям. Я дійсно горжусь тим, що працюю разом з вами. Безмірно благодарен вам за вашу роботу. З праздником і хорошої вам удачної роботи, щоб вас, коли ви робили це все, щоб все время було хорошо на душі і знали, що все, що ми робимо для людей з відкритим серцем і чесно. На урочистому прийомі кращих працівників органів самоорганізації населення міста нагородили почесними грамотами та відзнаками за заслуги перед містом. Валерій Кожухар, Андрій Абрамов, Микита Бабенко. Цей день.